Повертайся живим, я на тебе чекаю. Виставку місцевої фотографині Аліни Дикої відкрили у Вінниці. Головні героїні світлин – дружини захисників. Підтримати наших дружин-захисників – це по-перше, а по-друге – показати, які вони сильні, красиві і як важливо підтримувати наших захисників, бо дійсно на їх енергії тримається наш фронт, можна сказати, тому що підтримка відіграє величезну роль в цьому. Олена – учасниця фотосесії. Її чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Саме дружина військовослужбовця надихнула Аліну на створення проєкту. Я звернулася ще вагітною до неї, і я хотіла фотосесію дуже, так як в мене з старшими дітьми не було, тому що це настрої діток не було. І та там певну суму сказала, але я дуже переживала, що війна все ж таки, і там коштами так розкидатися не потрібно. Я переживала, що не буде за що годувати діток завтра. І я відмовилася, потім вона мені запропонувала безкоштовно, тобто за донат. Я також відмовилася, тому що будь-яка праця має бути оплачена. І вже після народження донечки фотографиня таки вмовила дівчину. Дуже круті фото. В чоловіка саме на телефоні стоїть фотографія саме з цієї фотосесії. І він сказав, що кращого фотографа, ніж Аліна, немає. Олександру з чоловіком розлучила війна. Він не зміг змиритися з агресією ерефії, тож за власною ініціативою пішов відстоювати кордони держави. А жінка переїхала із Запоріжжя до Вінниці. Тут і дізналась про проєкт. У мене була мрія, я хотіла побути трошки принцесою, знаєте. Тобто ми так в звичному житті, ми прості, такі банальні, да, примітивні якісь люди. От, живемо та живемо. І я відчула себе принцесою, так. Я побачила фотографію, думаю, блін, вау, вже це я. Проєкт благодійний, оскільки усі фотосесії були безкоштовними. В експозиції 16 робіт. Побачити світлини можна в краєзнавчому музеї. Запланували наразі на 2 місяці. Працює виставка з 10 до 17 години. Навіть можна там до 17:30 сказати. Щодня, крім понеділка. Понеділок – музей вихідний. Вхід вільний, але кожен бажаючий може задонатити на потреби військових.